коли громади роблять собі регіональні відповідні плани, щоб обов'язково було передбачено ЦНАП. У нас буде, так би мовити, така програма співпраця через ЦНАП. Ось якщо громада до нас звертається за якоюсь субвенцією через ЦНАП, бо це послуги для людей, і тут ми маємо попрацювати спільно, да, для того, щоб максимально їх все ж таки збудувати. Тому що по деяким громадам вони не зруйновані, їх там просто фізично не було. Наразі функціонують на території області 79 точок доступу, 34 ЦНАП, 11 територіальних підрозділів ЦНАПу міста Харкова в місті Харків, 32 віддалених робочих місця та 2 мобільних ЦНАПи. Основним завданням, яке стоїть на цей час, є забезпечення створення ЦНАП у всіх громадах Харківської області. І на цей час в нас йде процес створення в 20 територіальних громадах. В Богодухівському, Красноградському та Лозівському районах ЦНАПи створені у 100% громадах, а в Харківському, Куп'янському, Ізюмському та Чугуївському – від 33% до 67%. Були проведені наради відповідні, і з кожною громадою відпрацьовані дорожні карти, покрокові інструкції, як до 1 липня створити ЦНАПи в кожній громаді.